Від радянського формалізму до сучасних підходів з охорони праці. В акціонерному товаристві «Укргазвидобування» впроваджують європейський досвід щодо охорони праці та техніки безпеки на виробництві. Тут розпочали регулярно проводити спеціалізовані тренінги для персоналу. Ми намагаємося позбутися радянської спадщини, коли техніка безпеки працювала формально і тільки для задоволення перевіряючих органів. Ми робимо зараз так, щоб техніка безпеки працювала на збереження здоров'я, життя людей, заради людей і заради ефективності роботи нашого підприємства. Практичне навчання більш дієве, зазначають у підприємстві. Тому в усіх філіях та підрозділах компанії регулярно проводять заняття, зокрема, з медичної тематики. Тут впевнені, працівники мають бути готові до будь-яких ситуацій. В минулому році запустили такі практичні тренінги для наших працівників. Це безпечне виконання робіт на висоті, а також оказання першої домедичної допомоги. Здобуті на тренінгах знання допомогли врятувати життя водієві підприємства, який травмувався та втратив свідомість. У нього почалась сильна кровотеча. Необхідну допомогу до приїзду лікарів йому вчасно зумів надати колега. Я його перевернув на бік, щоб кров ця почала сходити з нього, щоб не захлинувся, тому що йому навіть дихнути ніяк було. Він ж прибіг до мене. Мій робітник, яким ми навчалися, запропонував свою допомогу, що треба робити. Я йому сказав, бери, тримай йому голову, притримуй, щоб він, вдруг почнеться кровотеча, знову, щоб він не захлинувся. Наразі водій одужав і повертається до роботи. Як повідомили на підприємстві, уже в цьому році тренінги з надання першої домедичної допомоги пройдуть і інші працівники. Крім цього, перелік тренінгів з охорони праці розширять.